у Донецьку залишаються сотні людей, життя яких залежить від щомісячного вживання ліків. Більшість із них – це пацієнти із захворюванням нирок. Раніше вони отримували медпрепарати за держпрограмою, з початком бойових дій видачу заморозили. Хто дає таким людям надію? Юлія Іншакірова. Ось це тут 50 штук, мені треба 6 капсул в день. Сумка із ліками – це перше, що приготувала Олена Льовкіна на випадок евакуації. Без цих препаратів дівчина просто не виживе. Олена має лише одну нирку, яку присадили їй від матері. Буде відторження почки, і необхідно буде знову повернутися в лікарню на процедуру гемодіаліз. Це теж процедура не безплатна, вона теж дорогостояща і дуже болезненна. І люди довго на цій процедурі не виживають. 8 років тому Олена згасала. Спочатку підлітку довго не могли встановити діагноз, потім відмовили обидві нирки. Безнадійна, вирішили лікарі. На черговому обстеженні у діагностичному центрі про пацієнтку навіть забули. Її життя врятувала випадковість. До вечора сиджу в больниці. Вже больниця закрилась. Совершенно случайно я побачила Рената Леонідовича. Я к нему подошла, попросила его помощи. Мы обменялись телефонами. И вот с этой минуты, с этой первой минуты все изменилось. Олену забезпечили усіма медикаментами, зробили операцію із трансплантації нирки. Усі ці роки сім'я отримувала життєво потрібні препарати за держпрограмою. Але з початком військових дій проєкт заморозили. Закрилася і приватна школа, де викладала Олена. Сім'я залишилася без грошей і ліків. Я жила в той больниці. Я бачила, як умирають люди. У которых была такая же болезнь и такое же состояние здоровья. Льовкіни знову звернулися по допомогу до Ріната Ахметова у гуманітарний штаб. Волонтери привезли необхідні препарати просто додому. Попереду у дівчини ще один курс лікування. Але у майбутнє і Олена, і мама вже дивляться з новою надією. Юлія Міншакірова, Анастасія Певна, Данило Кірєєв, Сабиція, канал Україна.